Запорізька волонтерка Олена Король збирає макулатуру, аби закупити для українських військових необхідні прилади. Каже, акцію «Принеси смерть ворогу» започаткувала цьогоріч на початку березня. До нас звернулися з проханням бійці окремого розвідувального підрозділу з проханням надати їм допомогу у вигляді приладу нічного бачення, посилювача для дронів і радіостанцій. Цей збір в нас майже на 200 тисяч. Кинули клич у Фейсбуці. Спочатку начебто так люди донатили добре, а тоді вже бачимо, що трохи починає спадати ця допомога. І ми почали думати, як ще можна зробити. Олена Король звернулася за макулатурою до міських шкіл, дитячих садків, ОСББ, магазинів та приватних компаній. Одні з тих, хто відгукнулися – співробітники зоомагазину. Ми отримаємо товар, і щоб просто не викидувати, навіщо, якщо можна заробити і комусь допомогти. Тому ми збираємо макулатуру і передаємо дівчатам. Ми збираємо не ці прилади, тому що вони дійсно необхідні для них, бо вони виконують такі задачі, які в день неможливо виконати, побачити ворога, який нападає вночі. Від початку березня, каже Олена, вдалося зібрати майже 88 тисяч гривень. Частину – з донатів, близько 15 тисяч – за допомогою макулатури. Посилювач для дрона ми вже купили, відправили хлопцям, вони вже працюють. Зараз у нас залишився прилад нічного бачення. У Польщі ми знайшли за 115. І радіостанції, це рації «Моторола». Ми знайшли, у нас 35 приблизно коштує, а там 20-22. Сьогодні картон та російськомовні книжки, які вдалося назбирати за тиждень, відвезли на базу прийому вторинної сировини. Тут макулатуру зважили. Її загальна вага – 870 кілограм. За це волонтерам вдалося виручити 2812 гривень. На початку саме цієї акції «Принеси смерть ворогу» ми вирішили, що саме книжки російською мовою, російські автори повинні стати тією смертю для того ворога, який прийшов на нашу землю. Це було дуже актуально, і люди зголосилися, дуже багато нам приносили книжок. Дар'я Пасічник, Геннадій Курчененко, Суспільне новини, Запоріжжя.